Ви технічний, тимчасово нанятий менеджер за наш кошт. Ви то уявляєте? Я, кстати, прокурора хочу спитати, а де прокурор СУС? Можна мені нагадати? Це ручний такий прокурор, який виконував. Сейчас появится. Сразу портить карьеру. Вспомните, какие судили. Ну, задержка еще. Киреевы. Где они зараз? Киреевы, все. Киреевы, Чаусы, багажник. Вы же портите карьеру, вы могли отказать, и можете отказать. Мне просто интересно, как обвинувачений себе буде колись почувати, чому не буде соромно за те, що він брав участь. Ваш прокурор на Мальдівах відпочиває, а що ж ви получаєте, скажіть мені? Ви ж молода людина, вас все впереді було. Ви цього баригу захищаєте? Злодію. Вже пора з коматоза вийти. А? Бандюк. Сам бандит і бандита захищає. Юга був на Сейшелах. Чуряки під морем, ховайте ці нори, бо вже на вас старать, чекайте на нори. Та ні, де вже стоїть. Може у вас прокинеться совість, ви все-таки станете і скажете правду? Це до вас відносить. Кому я сказав? Чому вчиш, якби води набрав рот? Ви в будь-який час можете встати і сказати, які вам казівні дають, які вам злочинні накази, і не виконувати. Йому стало ще чуть-чуть. Він пече. Раховані дні залишились. Раховані. Румунський варіант вам забезпечить.